7 Україні. Починаємо наш інформаційний ранок. У студії Тетяна Буть. Вітаю вас. Троє військових загинули минулої доби на сході. В штабі АТО зафіксували 14 обстрілів. Бойовики застосовували майже все наявне озброєння. Найгарячіше було на Світлодарській дозі. Українських захисників російські найманці обстрілили з важкої артилерії калібру 152. Зі 120-мм мінометів ворог вів вогонь біля Лебединського та Павлополя. А з БМП противник гатив по позиціях села Ту біля Гнутового. 32 правоохоронці постраждали після штурму Жовтневого палацу в Києві, який вчинили прихильники руху нових сил Михайла Саакашвілі. За даними поліції, всі потерпілі отруїлися невідомою речовиною, яку застосовували протестувальники. Про події минулого дня більше розкажуть мої колеги. Щойно Саакашвілі після виступу на мітингу заявив, що в Жовтневому палаці облаштують координаційний штаб, частина людей одразу ж рушила до будівлі. Але до приміщення їх не пустили бійці Нацгвардії. Мітингувальники почали скандувати «Запускай!» – зав'язалася бійка. Організатори акції спробували відвести людей від будівлі, але частина протестувальників залишилася і почала жбурляти в правоохоронців петарди та пляшки з водою. Внаслідок штурму дехто таки прорвався до палацу, але далі холу їм пройти не дали. Адже в цей час в концертному залі, за інформацією поліції, перебувало близько 800 чоловік, зокрема й діти. Усі вони прийшли на джазовий концерт. Вийти з приміщення їм вдалося лише після того, як правоохоронці звільнили будівлю. Що було дуже багато представників прихильників Саакашвілі, які стояли навколо, і ми не могли довго зайти в Жовтневий палац. На жаль, багато діти були перелякані, да, тобто досить такі молодики були. По-бойовому налаштовані. У нас поліції заявили, що затриманих поки що немає, але є постраждалі серед силовиків. Зокрема, від отруєння невідомою речовиною. За фактом штурму Жовтневого палацу порушили дві кримінальні справи. На даний момент слідчі розпочали два кримінальні провадження за статтею 15, статтею 341 Кримінального кодексу. Це замах на захоплення державних або громадських будівель чи споруд. Також статтею 345 Кримінального кодексу погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу. І вирішується питання про відкриття кримінального провадження за статтею 343 Кримінального кодексу перешкоджання діяльності правоохоронця. Щодо постраждалих, можу зазначити, що на цей момент в мене є інформація про постраждалих з боку правоохоронців від отруєння невідомою речовиною. Щодо мітингувальників, наразі така інформація офіційно по лінії 102 до нас не надходила. Після зіткнень протестувальники перемістилися до будівлі Верховної Ради, де організатори мітингу заявили, що не збиралися захоплювати Жовтневий палац, адже вони за мирні протести і проти насильства. Ольга Клюєва, Ольга Теребінська, новини, телеканал Інтер. Дії прихильників Саакашвілі отримали реакцію з боку низки дипломатів. Зокрема, посли Канади, Великобританії та США розкритикували спробу штурму під час концерту. Про це написали в Твіттері. Захоплення і руйнування публічних будинків назвали зловживанням правом на мирний протест. На Львівщині через неправильно встановлений діагноз помер пацієнт. Замість лікувати патологію нирки, чоловікові видалили апендицит. Чому так сталося і хто відповість за помилку? Далі в сюжеті. Наталя показує будинок у центрі села Словіта, де жив її брат. Два тижні тому його не стало. Жінка розповідає, Андрій Садовий рік був у зоні АТО. Звідти повернувся живим, а виною всьому лікарська помилка. Нещодавно братові стало погано. Швидка привезла його до лікарні в місті Глиняни. Взяли аналізи в нього і кажуть, що тебе болить? Він каже, взаді мене болить, показує. І доктор каже, пане, апендицит. Наталя хотіла перевести брата до львівської лікарні, але лікар наполіг на негайній операції. Після неї, каже жінка, братові тільки гіршало. Переправити Садового до стаціонару у Львові вдалося тільки на п'ятий день. Там він і помер від хвороби нирок. Його можна було врятувати, якби завести до Львова. Тобто вчасно? Вчасно, так, а не 5 днів тримати. Чому так сталося? Наша знімальна група особисто спробувала дізнатися в хірурга, який оперував чоловіка. Лікар заборонив себе знімати. Поза камерою розповів, своєї провини в трагедії не бачить. Мовляв, у пацієнта була рідкісна патологія – аневризма правої ниркової артерії. Встановити правильний діагноз в Глинянській лікарні не змогли б. Там немає потрібного обладнання, каже головний лікар хірургічного відділення у Львові. Ті речі досить важко діагностувати.
Скажімо, вони потребують спеціального обстеження, це ангіографія, це відповідно магнітно-ядерний резонанс, який міг би при відповідному режимі ангіографічному запідозрити. Юрій Шаваров додає, смерть Андрія Садового – це трагічний збіг обставин, адже під час проходження медкомісії перед виїздом в зону АТО патологію теж не виявили. Випадковість чи ні, уже з'ясовують правоохоронці. Здійснюється досудове розслідування та встановлюються всі можливі факти даного кримінального правопорушення. Подальшому буде призначена судова медична експертиза для встановлення причин смерті. Довести, що причиною смерті пацієнта стала помилка лікаря, складно, кажуть юристи, адже часто медекспертизу проводять колеги-медики. Та й інформація про хворобу в медкарті мізерна. Не всі вносять інформацію в там, медичну картку. Експерт бере для вивчення і каже, тобто, ну, тут два речення, я з цього не зможу зробити висновок, що було в нього, який імовірний діагноз, і чи лікар правильний поставив діагноз. Утім, якщо правоохоронці провину лікаря доведуть, йому загрожує до 2 років в'язниці. Поліна Спасенко, Галина Якушко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер. У 12 областях України оголосили штормове попередження. Синоптики повідомляють про сильний дощ, сніг, ожеледь і хуртовини. Негода охопить значну частину території держави, крім західних регіонів. В Києві обмежили в'їзд вантажівок до міста, щоб ті не заважали роботі снігоприбиральної техніки. А жителі Закарпаття оговтуються від негоди. Через тривалі дощі там затопило 9 районів. Проте рівень води в річках вже спадає. Наші кореспонденти побували в селі Вільхівка, яке найбільше постраждало внаслідок стихії. Дорога в селі Вільхівка нині під водою. Глибина близько 1,5 метра. Дістатися до своїх домівок люди можуть лише на човнах. Вода почала прибувати в суботу після обіду. Рятувальники човнами вивезли з підтоплених будинків 170 мешканців. Яким був рівень води, видно на стінах будинків. Зараз вже на спад пішла вода. Ночі велика вода була. Будинок Ярослава досі у воді. Меблі в мулі, на підлозі багнюка. Навряд чи сім'я зможе відсвяткувати тут Новий рік. Разом з дітьми та дружиною поки що живуть у батьків. Тепер мешканці бояться різкого похолодання, яке прогнозують найближчим часом. Така у нас була вода. Ось так вода була. 70 сантиметрів хай. Ми піднімали, що могли, але вода робить своє. Дивіться, як збувало все то. Наша хата вже 50 років будинку, це ще дідик будував, та вона може розсипатися. Що ми будемо, де ми будемо жити з дітьми, куди ми підемо, як, де ми будемо? За даними сільського голови, у Вільхівці підтопило понад 200 подвір'їв. Жителі влаштували акцію протесту, перекрили рух на трасі Мукачево-Рогатин. Кажуть, воду потрібно відкачувати, а техніки немає. А ще вимагають побудувати нову дамбу, яка могла б стримувати річку. Ніхто нікуди не перейде, доки не прийдуть насосні, доки не будуть відкачувати воду. Там уже вода впала, а у нас у будинках вода стоїть. До протестувальників приїхав районний керівник рятувальної служби. Каже, з дамбою не допоможе, а ось техніку для відкачування води вже попросили в сусідніх районах. Визвали ми додатково ПНС-ку мощну із хуста. На даний момент 16 рятувальників, тут 3 одиниці техніки, 6 мотопомп. Не в цьому одному місці, по цілому Вільхівці. Дорогу люди такі розблокували. Збитки від повені на Закарпатті вже починають підраховувати. В обладміністрації заявили, що рахунок йтиме на мільйони гривень. Ольга Клюєва, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини, телеканал Інтер. На Філіппінах стихія забрала життя щонайменше 26 людей, і ще понад 20 зникли безвісти. Там через сильні зливи стався сув ґрунту. В країні вирує шторм Кайтак. 40 міст лишилися без світла і питної води, зруйновані дороги і мости. Майже 90 тисяч мешканців покинули свої домівки. Людські вежі на знак протесту зводили в Каталонії. Майстри акробатичного мистецтва приєдналися до акції на підтримку ув'язнених членів усуненого від влади каталонського уряду. Я нагадаю, кількох десятків колишніх міністрів та активістів, які виступали за відокремлення від Іспанії, затримали за звинуваченнями в заколоті. 4 обвинувачених нині за ґратами. Від Гамбурга до Шанхая марафон завдовжки 12 тисяч кілометрів пробіг німецький банкір Кай Маркос. Чоловік розпочав забіг ще 9 місяців тому, здолав і російські морози, і піщану бурю в Китаї. Його не зупинили навіть травми ніг. Тепер він на візку на період реабілітації. За час свого марафону бігун встиг зносити 40 пар кросівок. Наш інформаційний марафон продовжимо рівно о 8:00 бадьорого ранку.